Заміна масла і масляного фільтра на автомобілі Volkswagen Caddy. Двигун 1.9, 2006 рік. Підложив по 2 цеглинки під колеса, досочки і виїхав трошки на підвищення. Потім відкрутив я пробку, попробую показати. Ось відро стоїть, видно, як масло капає. Ось там у нас знаходиться пробка на 22 ключ. Відкрутив і масло збігає. Буде збігати масло, година, можливо 2. Минулого разу мені міняли, приїхав, так вони мені за 15 хвилин поміняли все масло і всі фільтри. Масло підібрали не дуже якісне, тому я вирішив, придбав сам мастило, Мотюль, виробник Франція, і масляний фільтр відразу фірми Knecht OX188, масляний фільтр. Так, спочатку зараз я його відкручу. Відкрутив я тут зверху кришечку. Вже видно на стінках. Проїхав я 7-8, а масло вже нікудишнє. Тому замінюю. Ось тут масляний фільтр. Положив кругом тряпочки, коли буду виймати, щоб туди масло нікуди не бігло. Ну що ж, давайте попробую однією рукою. Буду показувати. Беремо ключ на 32. Масло капає. Також швиденько. І все. Фільтр, самі бачите. Фільтр поставили мені дешевий. Тому фільтр хлам, можна сказати. Подивимось зараз. Ось така кришечка вся в мастилі. Тут крупинок, піщинок не бачу. Ніби масло тут чисте. Фільтр все-таки працює. Чистеньку тряпочку беремо, тому що піску сюди нам не потрібно заносити. Все, кришечка наша тепер придатна, щоб поставити фільтр. Так, тепер повитираю ось тут цей стакан всередині. Піщинок сильних таких як немає, але трошки є. Все-таки фільтр поганий.
Тому взяв чисту тряпочку і ось так повитираю все. Ну все, основне витер. Можна ще трошки, але звичайно все витерти його нереально. Ну що ж, масло ще по ідеї капає. Пройшло 50 хвилин. Зараз подивимось. Хай капає, поки остання капля не витече. Заливати нове масло я не буду. Ще півгодинки, можливо, годинку. Мені спішити нема куди. Так, на рахунок фільтрів. Повітряний, паливний і фільтр салону. Покажу у наступному відео. Також буду всі фільтра міняти. Нажму на паузу півгодинки і тоді, можливо, буду ставити фільтр і заливати масло. Пройшло 2 години, як збігає масло із мотора. Я вважаю, що масло вже майже все збігло. Звичайно, все не збіжить, але вже не капає знизу із пробки. Тому беру я фільтр, так як я казав, Кнехт, масляний фільтр, німецький. І є резиночка, я вже її сюди поставив. Попробуємо ставити фільтр. Все. Фільтр на кришечці. Стакан чистий, я показував, як його витирав, ще звідти викачав решта масло, тому що викачав шприцом, бо масло буду заливати інше, німецьке, хороше. Мені залили, навіть неправильно підібрали, коли я купляв, показував масло, яке в мене було залите, такого масла голландське, не пам'ятаю назви, не було такого масла. Сказали, що це дешеве масло і неправильно підібране. Тому я купив мотюль масло, німецьке, кажуть 15 тисяч можна наїжджати. Ну, буду міняти хоча б через 10. Так, закрию пробку і буду заливати масло. Тут також протирав я кришечку, все чистеньке. Закручу низом пробку. Масло вже
навіть й не капає, можливо десь там і капає одна капля на 1 хвилину. Но в основному масло стекло. Ну, в порівнянні, якщо 15 хвилин і масло мені на СТО поміняли, я думаю 2 години набагато краще. Нажму на паузу, закручу пробку. Закручувати її дуже легко, тому показувати не буду. Покажу, як буду заливати масло. Закрутив масляний фільтр, зажав його і заливаю масло. Мотюль 5В30 для дизеля. 4,5 літри.